Друзі, ви зараз бачите макети будинків, які зробили для нас студенти-волонтери. Це будинки, три будинки, які були знищені вже на Подолі, які були знищені в Києві. Це макет кінотеатру «Жовтень», і це макет будинку актора або кінаси, яка може бути також знищена, якщо не зупинити ту тенденцію, яку ми бачимо зараз в Києві. Якщо не зупинити тенденцію знищення, захоплення, спалення пам'яток культури і закладів культури заради, як ми думаємо, землі, яка під цими будівлями. Через кілька хвилин почнеться власне екшен. Ви побачите знищення трьох макетів. Знищення буде загрожувати також і макету кінотеатру «Жовтень», але ви побачите, що власне зупинить рейдерів. Богдан.